Мій двойник іде спереді. Вітя! Ні, йди, вперед. Сонечка не є, але добре, хоч дощ не паде. Все, вже стихами пішло. О, тут ще якраз може під шопу. Христос воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Споконвіку ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Світло світить у темряві, і не прийняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він світло, щоб свідчити про світло, щоб люди через нього вірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, що освічує кожну людину. Воно прийшло на цей світ. Було у світі, світ постав через нього, і світ не пізнав його, прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати. Тим, що вірують в ім'я його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з волі людської, але від Бога народилися. І слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошуючи, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною і існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать, закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Знати, як довго. Ну, як вже буде. Вони паде. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. На, вже ми посвячені. Святиті зверху помали дощик. Ось тут наші дві паски. Ззаді мій двойник несе наші паски. Прийшли ми домів, паска дома, січена вже. І священником і доща мало. Зараз наріжеся і помали їсти. Правда, Марія Томашина?
Ну що, скромний перекус готовий. Можеш помали пробувати січену паску. Чистовані Карпато-Русини, християни восточного обряду і всі, кого низька празднує світлий праздник Воскресіння Ісуса Христа. Гратулуємо všetkým. Христос Воскрес, воістину Воскрес!